Вітаю! Зараз початок квітня, і я пропоную вам разом зі мною позбирати таку дикорослу рослину їстівну, як хміль звичайний. Мені здається, я вам його ще не показувала у своїх відео, тому що в більшості я буваю в інших частинах лісу, де він рідко зустрічається. Хміль – це рослина ліана, яка доволі розповсюджена, але в хащах вона не зростає, їй потрібні більш сонячні ділянки, тому цю рослину можна зустріти на узліссі, також дуже полюбляє біля водойм зростати. Якщо навесні ви побачите стовбури дерев або кущі обплетені сухою ліаною, то, ймовірно, це буде дикий хміль. І ось такі молоді пагони цієї рослини збирають в їжу. Раніше це був звичайний овоч, ще якихось 100 років тому. А зараз, на мою думку, маловідома, забута їстівна рослина. Серед ліан також зустрічаються, наприклад, дикі виногради. Як відрізнити? У винограда стебло кругле, хміль же має шестигранне стебло, і кожна така грань вкрита колючками. Це дуже добре видно. Листочки чимось нагадують кленові. Стебло порожнисте. Ось можна краще роздивитися ці шипи. Поки рослина молода, вони ще не критично чіпляються. А потім, коли ця ліана виростає, а це одна зі швидко ростучих рослин, то ці шипи, вони також підростають і стають дуже цупкими. І через ліани цього хмелю не продертися, щоб не пошкодити собі шкіру. Тому якщо ви бачите влітку або восени такі зарості, я вам не раджу через них продиратися. Отже, якщо навесні ви знайшли такі сухі ліани, то варто подивитися біля землі, і мають виростати вже нові молоді пагони. Зазвичай вони бордового кольору, але можуть бути і зеленого. Характерною ознакою є шестигранне стебло, вкрите шипами-колючками. Це фізіологічна будова цієї рослини, тому що стебло таке доволі м'яке, і воно саме не може тримати пряму форму. Тому за рахунок оцих колючок ця рослина чіпляється і обвивається навколо дерев або кущів, парканів, будь-за що може вчепитися. Багаторічна рослина, але на зиму надземна частина відмирає. Також ви часто чули про цю рослину, мабуть, про шишечки хмелю. Це взагалі дводомна рослина, тобто існують чоловічі рослини та жіночі. І от жіночі дають квіти, а потім плоди, які зазвичай називаються шишечки. І раніше їх використовували для приготування дріжджів, а також робили пиво, та і зараз використовують в пивоваренні. Також шишечки хмелю – це і лікарська сировина. Вони містять багато фітоестрогенів, жіночих гормонів. Їх використовують і як заспокійливий чай. Багато для чого використовують, але нас з вами цікавить саме їстівна властивість цієї рослини. А їстівними є молоді пагони. Хоча можна зустріти в літературі, що і листя використовують в їжу, але воно містить багато добильних речовин, доволі жорстке, тому обов'язково його треба відварювати. Пагони хмелю, вони їстівні в сирому вигляді, але за рахунок оцих шипиків, це може бути не дуже приємно, хоча рослина сама смачна, соковита, але в більшості її рекомендують або проварити 3-5 хвилин, недовго, тому що виварювати нема чого. Це рослина абсолютно їстівна, неотруйна, просто щоб не були цупкими оці ось шипи. І довго варити не варто, тому що тоді рослина розповзається. Мені більше подобається смажити її. Просто посмажені на олії або вершковому маслі пагони – це вже прекрасний гарнір до будь-яких страв, до м'яса, риби, а також до грибів. Ось так виглядає молодий пагон.
Мені чимось забудовою здалеку хвощі нагадує, особливо якщо ви спостерігали за таким видом, як хвощ зимовий, у якого немає оцих гілочок, ялиночок, а просто стеблинка. І ось тут в цих пазухах розташовані листочки. Рослина вся колюча і листя так само. Поки листочки ось такі молоденькі та згорнуті, їх також використовують в їжу разом з пагоном, а потім, чим старша стає рослина і листя розкривається і стає великим, як я вже казала, воно накопичує в собі таніни та інші речовини, може гірчити та бути жорсткуватим. І при зборі рослина має з хроскітом відламуватися. Я гадаю, ви чули, правда? І це робиться дуже легко. Отут дуже добре видно порожнисте стебло. Пагони хмелю за смаком нагадують молоду спаржу, але більш ніжні. Наприклад, в країнах Європи, Іспанія, Італія, Франція таку рослину збирають і називають хмелева спаржа. Ось тут можна побачити вже доволі такі відрослі пагони хмелю, розкриті листочки. Якщо я переверну, ви побачите, що тут також є ці шипи. І оцю нижню частину з листочками вже не варто збирати. Але поки рослина активно зростає, в неї ще оці верхівочки, вони доволі молоді та ніжні. І дуже легко відламуються. Якщо ви у основи ліани зірвете стебло, воно буде вже жорстким і непридатним в їжу. Може навіть гірчити. Які ж вони гарні. Це прям такий насичено буряковий кущик. Але шкода, цей колір, він абсолютно не зберігається після приготування. Навпаки, ви побачите таку рослинну магію. Коли ви будете смажити або відварювати, то рослина на очах у вас стане яскраво зеленою. Збираючи пагони хмелю, я ще паралельно назбирала зморшкової шапинки. Якщо вам цікаво, як я збирала цей гриб, що це за гриб, можете подивитися. У мене на каналі декілька відео є про ці прекрасні грибочки. А тепер за традицією рушаємо до кухні та будемо готувати наші пагони хмелю. Спочатку, як завжди, все, що ми приносимо з лісу, потрібно помити. Я замочу хміль на 10 хвилинок у воді і потім в декількох водах просто отак от промию. Я зараз вам покажу найпростіший і, на мою думку, смачний рецепт приготування пагонів хмелю. Помиті та просушені пагони я нарізаю зручними шматочками, щоб було зручно їсти. А потім 5 хвилин під кришкою просмажую з додаванням вершкового масла. Можна додати декілька ложок водички, щоб протушкувалися. Пагони хмелю доволі популярна молода зелень, овоч дикорослий, якщо можна так сказати, в таких країнах, як Італія. Там дуже багато рецептів можете на італійських сайтах зустріти. Найпопулярніше – це приготування ризотто з додаванням пагонів хмелю, також різні варіації, яєчні, фритати. Ці пагони, якщо трохи проварити, можна заморожувати і потім додавати в супи, наприклад, в запіканки. Я готувала пагони хмелю з грибами в духовці. Також виходить дуже непогано, але тільки потрібно додавати трохи рідини, бо інакше запечені будуть сухуваті. А класичний варіант – це просто 3-5 хвилин проварюють в підсоленій воді, а потім додають, наприклад, в ті ж самі омлети, в салати з яйцом або з овочами роблять. Взагалі можна готувати так, як ваша фантазія підкаже. Тепер я сюди додаю трішечки води та вершкове масло.
Накриваю кришкою та смажити буду приблизно 5-7 хвилин на середньому вогні. Мої пагони готувались приблизно 8 хвилин під кришкою. Тепер я підсолюю трішечки за смаком. Можна додати лимонний сік або апельсиновий, або яблучний оцет для кислинки. В процесі приготування пробуйте. Вони мають бути м'якими, але не розлазитися в пюре. Ось бачите, яку вони консистенцію мають. Не розварені до пюре, але в той самий час, от бачите, вони м'які. Єдине доповнення, якщо ви збираєте верхівочні пагони хмелю вже з дорослих рослин, які вже 1–1,5 метра, то тоді краще їх все ж таки трохи проварити, хоча б декілька хвилин, тому що коли рослина стає вже дорослою, то може накопичувати гіркоти. І от відварювання позбуває її гіркоти. В мене молоді пагони, тому вони не гірчили навіть в сирому вигляді і приготовані дуже ніжні. Багатьом за смаком нагадують саме спаржу. Я ще полюбляю присипати кунжутом. Мені подобається таку зелену подушку використовувати в якості гарніру для риби, для картоплі або для яйця пашот. Якщо ви готуєте пагони хмелю, пишіть ваші улюблені страви, як ви готуєте, попередньо відварюєте чи не відварюєте. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.